Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Військового з Деражні, який загинув на Луганщині, поховають 20 березня в селі Іванківці Вінницької області. Там похована мама чоловіка. Нагадаю, Руслан Слісаренко служив у 54-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО Наталя Дзекар. Загинув чоловік на Луганщині під час мінометного обстрілу. У чоловіка залишилась дружина, двоє синів та батько. У Хмельницькому визначать місця для куріння у громадських місцях. Це питання розгляне оновлений склад громадської ради Хмельницького міського виконавчого комітету. Таку інформацію у телефонній розмові повідомив голова ради Володимир Богачук. Каже, визначать місця на засіданні у травні. Більше розповість Анастасія Олексюк. Богдан Моргун палить близько 5 років. Каже, спеціально відведених місць для куріння у місті не вистачає. Якщо десь є вивіска «місце для куріння», то це дуже велика рідкість, тому приходиться курити, де попадеться. Ну, я, наприклад, зі свого досвіду стараюсь не курити в громадських місцях, на якихось там майданчиках, де я бачу дітей, чи взагалі, де можливо якесь скупчення багато людей, чи там натовпу, чи десь, якщо я бачу, що я буду комусь заважати, там, чи це просто не дуже доречно в цьому місці закурити, то я стараюсь вибирати такі місця, якісь більш спокійні. За законодавством України до переліку заборонених для куріння місць входить 5-метрова зона по периметру навколо входу в громадське місце, автовокзали та залізничні вокзали, парки і сквери міста та міський пляж, розповідає заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Наталя Коваль. Заборонено і в ліфтах, і таксофонах, в приміщеннях закладів охорони здоров'я, приміщеннях навчальних закладів, у державних установах і установах органів місцевого самоврядування, державних підприємств, дитячих, це навчальних закладах, у під'їздах, підземних переходах, у громадському транспорті. За куріння у заборонених місцях з початку року патрульні зафіксували 150 правопорушень, розповідає прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Каже, минулого року в аналогічний період зафіксували 130 таких випадків. Під час патрулювання досить часто патрульні помічають громадян, які курять заборонені в своїх місцях. Після цього патрульні підходять до такої особи та повідомляють про те, що вона вчиняє адміністративне правопорушення. І особу притягають до адмінвідповідальності. Штраф за дане правопорушення передбачений від 51 гривні до 170 гривень. Також існує повторність за дане правопорушення. Якщо особа протягом року повторно здійснює порушення, то штраф збільшується і від 170 до 340 гривень. Палити заборонено на пішохідній частині вулиці Проскурівській, Майдані Незалежності та ринках продовольчих та непродовольчих товарів, додає Наталя Коваль. Визначати конкретні місця для куріння розпочала громадська рада при Хмельницькому виконавчому комітеті ще 2 роки тому, розповідає її голова Володимир Богачук. Проте уточнює, за цей час зробити цього так і не вдалося. Обов'язок на визначення місць для паління не покладений на органи місцевого самоврядування, розповідає адвокат Андрій Місяць. У нас діє принцип верховенства права, діє Конституція і стаття 19 чітко вказує, що ніхто не повинен робити те, що чітко не передбачено законом. Тобто, якщо тютюнове паління десь не заборонено, то воно відповідно, що дозволено. За словами Андрія Місяця, адміністративний проступок за паління у забороненому місці можна оскаржити, якщо воно винесене в судовому рішенні. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. За словами Романа Мартинюка, з часу дії патрульної поліції, яка з'явилась у Хмельницькому 2015 року, у місті зафіксували 1500 порушень щодо паління в заборонених для цього місцях. 5 мільйонів гривень на ремонт ліфтів візьмуть цього року з бюджету міста. У цю суму входить вартість проведення експертного обстеження ліфтів та проектно-кошторисної документації. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Всі ліфти, по яких будуть зауваження експерта, зауваження, які підлягають усуненню неповною заміною, будуть оплачені з міського бюджету і, відповідно, отримують позитивні експертні висновки. У нас кожен місяць відбуваються експертні обстеження. І в результаті експертних обстежень ми отримуємо зауваження. Якщо цієї суми не буде вистачати, то ми будемо виходити на сесію і просити додаткового ресурсу. Торік ми заклали 5 мільйонів, нам їх вистачить. Нагадаю, минулого року обстежили 300 ліфтів, у 126 з яких зробили капітальний ремонт за кошти з міського бюджету. В обласному центрі нараховується 1300 ліфтів, 53% з яких відпрацювали свій термін у 25 років.
Завершилась преміум-ліга з футзалу, відкритий чемпіонат Хмельницького сезону 18-19 років. У ньому взяли участь 94 команди, каже керівник Асоціації мініфутболу області Артем Глас. За його словами, це рекордна кількість команд за всі сезони. На фінальній грі побувала і наша знімальна група. Чемпіонат, який завершився у вихідні, розпочався 20 жовтня минулого року. З звання чемпіона змагались 94 команди зі всієї області. Переможцем стала команда «Хелпікс». Надзвичайно цікаво на напруженому матчі, в драматичній боротьбі ця команда обіграла команду «Динамо ГУНП». І виборола право представляти Хмельниччину тепер на чемпіонаті України з футзалу серед аматорських команд. Чемпіонат фінальний відбудеться в Житомирі 22-24 березня. Цьогорічний чемпіонат за рівнем гри був найрейтинговішим. За словами Артема Гласа, професійний рівень команд зростає. Команда «Хелпікс» вперше в своїй історії взагалі стала чемпіоном преміум-ліги. І це однозначно, я думаю, для цієї команди є успіхом і стане поштовхом для того, щоб, ну, напевно, рухатись вперед і досягати ще більш високих спортивних цілей. А загалом, наприклад, хочеться відзначити, що за останні 4 роки в нас 4 рази змінюється чемпіон. Після завершення преміум-ліги з футзалу стартували змагання серед ветеранів двох вікових категорій – 35+ за участі 7 команд та 45+ за участі 3 команд. Гравець команди «Конформат» Анатолій Лановий грає у футбол 43 роки. У нас в команді 15 років є, так від сьогоднішній день ще займаюся, граю. І на даний момент, поки маю можливість, буду грати. І хочу всім сказати, що поки ще людина щось може, вона комусь потрібна. Змагання з футзалу серед ветеранів триватимуть місяць. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 20:50. Побачимось!